Польські та українські етнографи презентували проект про Рівненське Полісся. Вони вивчали культуру та традиції трьох сіл Рівненщини – Перебродів, Старих Коней та Сварицевичів. Керівнику проекту особливо сподобалося останнє село. Нам це село дуже подобалося і завжди подобається, тому що там є такий світ архаїчний. З українського боку ця акція була підтримана рівнянами, учасниками творчого об'єднання «Свіча» та гуртом «Горина». Спільно з польськими культурологами вони зняли два фільми. У цих роботах показано традиції, культуру та вірування поліського краю. Спочатку дослідників цікавили лише пісні, однак в процесі роботи тематика розширилася. Від них навчитися чогось такого почути, побачити. І, в першу чергу нас цікавили, звичайно, пісні, але також ми записували все, їхні розповіді про їхнє життя. З радістю сприймає приїзд культурологів до села пані Людмила з родини Чудиновичів. Жінці гріє душу, що українська та польська молодь не є байдужа до народної музичної культури. Говорить, що були в гостях навіть нащадки індіанців. Приїжджають багато, рівнян приїжджає молоді багато, з Києва, із Польщі приїжджають, хочуть передати, слухають, люблять пісню. З Америки приїжджали до нас. Організатори закликають особливо молодь цікавитися давніми традиціями. Тоді є ймовірність, що вони будуть збережені. Є величезна культура, величезний пласт, який поки що ще живий, і він знаходиться тут десь поруч, буквально якихось там 200 кілометрів від Рівного. У наступному проєкті етнографи планують дослідити культуру села Комори Зарічненського району. Денис Сай, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».